Революція в індустрії дронів. В Ізраїлі розробили та зібрали автономний безпілотник, здатний виконувати свої функції практично без участі людини. Як працює диво техніки та де його можна застосовувати, розкажуть наші кореспонденти. Як працюватиме дрон, показано на цьому демо-відео. Автоматизовані безпілотники організовано вилітатимуть на службу. Самостійно. Людина, тобто оператор, участі в процесі не братиме. Завданням групи було розробити і втілити ідею повної автоматизації циклу. Це запуск, політ, приземлення, технічне обслуговування і знову запуск. Дрон має виконувати цю ланку завдань самостійно, без участі людини. Безпілотник, який назвали «Оптимусом», здатний транспортувати вантаж заважки до 1 кг. Може розвивати швидкість майже 40 км за годину та літати без підзарядження близько 30 хвилин. Наш новий безпілотник обладнаний сенсором. Завдання дрону – збір інформації. Натомість техстанція потрібна для підзарядження та ремонту. Розробники показали, як реалізували ідею повної автоматизації. Коли заряд закінчуватиметься, квадрокоптер самостійно повертатиметься на базу та заряджатиметься від своєї технічної станції. У майбутньому ці машини принесуть чимало користі. Діапазон їхнього застосування надзвичайно широкий. Це спостережні польоти над містами, участь у рятувальних операціях та допомога у надзвичайних ситуаціях. У разі потреби дрон стане очима рятувальників, пожежників та охоронців великих підприємств. Уже нині «Оптимус» працює на промислових об'єктах в Ізраїлі та Австралії. Компанія-виробник квадрокоптерів хоче, щоб цю модель безпілотника задіяли у морських портах, електростанціях, шахтах, нафтових і газових об'єктах. Людмила Панасюк, Дмитро Євчин, новини телеканал «Інтер».